вітаю на каналі Батьків Сад. 14 серпня 2020 року. Наступний сорт італійської колекції – сорт Кампоніка. Прямостоячий кущ, дуже сильного росту. Великі пагони дає однорічні, такі досить потужні, до 1,5 метра висотою. Ну, горіх зараз покажу. Горіх досить великий. Такий от горіх, кластері до 10 штук. Ховаються під листям, їх не видно горіхів. Десь вони там. Піднімаєш, і вони тут є. Гарна наповненість ядра. Сорт ще не дозрів, йому ще треба 2-3 неділки, але ядро вже повністю виповнилось. Не бачу ні болячок, ні шкідників. Листя не пошкоджене. Хвороб жодних не бачу. Хоча 1,5 місяця ледве дощі не давали нічого робити. Але в цьому році немає ні борошнистої. Трошки маніліоз десь зацепив. Видно. Але в основному курс гарний. Пагін висотою вже до 2 метрів. Однорічний. Трошки робили відводки. Вони ще ростуть. Думаю, вкоріняються. Поки по цьому сорту все. Далі подивимося. По виходу ядра зробимо огляд ще інший.